action de la saison et se vite dévié par un autre joueur Ajacid. Alors on va revoir cela, là c'est la Traoré et oui, but de la saison. Et tout part d'une intention assez intéressante de Christian Koum. Derrière l'art de quoi donner la confiance à l'Euro pour l'Ajax. Pas de position d'hors-jeu pour Taliafico. Encore la frappe en pivot masquée qui va heurter le Delano Van Crooy. C'est parfait, c'est deux. Так що розібралися. Точно немає Тадіча і точно немає вже Нікласа Таліафіко в другому таймі. По дві заміни виконали би на наставники в другій частині цього матчу. Отакий от удар перед собою відбуває голкіпер і забиває Ласін Траоре третій свій м'яч. Хет-трик від форварда із Буркіна Фасо. Аякса в цьому чемпіонаті ніхто три м'ячі не забивав. Цікаво, що у Венло був хет-трик в стартовому турі, як у Макіс забив аж по матчу поза всяким сумнівом. Ну, зіграв Ласін Траоре. Траоре на ударній позиції. Що, шостий заб'є? Траоре, пас під удар. Так, шостий м'яч улітає в ворота Венлоу. І це Антоні. Це Антоні. Він сьогодні просто таки знущається над обороною суперника. Ну, і як весь Аякс знущається. Дивимося. Ну, прості ситуації. Помиляється футболіст досвідчений, перейшов грати на позицію центрального оборонця Ліндхорст. І саме Ліндхорст роло Ханс де Кьонінг. Ласін Траоре сьогодні зробив хет-трик, а може зробити і покер, може і 5 м'ячів забити, якщо і далі так піде. Траоре, його удар блокується. Вже таке враження, ніби команда Ередивізі, це команда там якогось п'ятого дивізіону. Влітає м'яч у ворота, рахунок стає 7-0, сьомий пішов. Не забуває Екелінкамп. І Екелінкамп робить дубль. І він хоче... Ти футиш гамма нюю тенок? Так. Це не. Ongekend пакслаг is hier in de maak. Ik kan me herinneren dat het clubrecord van Ajax stokoud is uit de jaren 70, volgens mij, tegen Vitesse. 12-1. Nu is het 0-8. Inspelen, doorbewegen, binnenschieten. Trainingsoefeningen in de koel. Mes scherp, Ajax nog altijd. Tegen de... Dat is de man die de tiende moet gaan maken voor Ajax. Klaas-Jan Huntelaar, dat doet hij ook. VVV onder 9, Ajax onder 9 als je het niet weet. En je ziet zo'n uitslag. Wat zijn de eerste elftallen? Dit zijn... Op dit moment heeft Ajax dus dat record scherper gezet. Maar hoeveel scherper kan het nog? 0 tegen 12. 0-12. Eredivisie.